Олі? Мої. Легенько, сильно, ні? Збиті снімки. Що це за голос? Падай. Давай. Лайк. Усім привіт, моя любі! Сьогодні вас чекає новий майстер-клас. Попереду буде смачно та солодко, тому залишайтесь з нами. Торт Павлова названий на честь балерини Павлової. Він складається з ніжного бізе, вершків та фруктів. Це солодкий десерт з кислинкою. Його може зробити будь-яка господиня, а ми вам покажемо рецепт. Що нам потрібно для того, щоб зробити торт Павлова? Для того, щоб зробити торт Павлова, спершу нам треба зробити наш легкий корж. Як він робиться? Це в нас є безе, яке печеться з білка, збитого білка з цукром. Воно висушується приблизно 1 годину часу, після чого ми повинні зробити крем. Крем – це є в нас збиті вершки, і зверху ми прикрашаємо все фруктом. Етап роботи найважливіший? Як на мене, найважливіший етап роботи – це є наше безе, оскільки воно має бути максимально легким, але не пересушеним. Отже, ми його випікаємо при температурі 120 градусів приблизно 1 годину часу. Торт Павлова дуже легкий, повітряний та низькокалорійний. Його люблять в Австралії, Новій Зеландії та Англії. Купити його можна не всюди, лише в дорогих ресторанах та кондитерських. Готується торт Павлова досить просто. Збиваються білки з цукром, а пізне прикрашаємо вершками та полуницею. І сьогодні ми вам покажемо декілька секретів, щоб він вам точно вдався. Чи кожен може зробити такий десерт? Я думаю, що кожен може зробити цей десерт вдома, оскільки ця робота не є досить важка і приносить масу задоволення. Цей десерт робиться навмисно, трішки недопеченим, щоб бути таким ніжним, як рухи балерини. Цей десерт повітряний та вишуканий, тому я раджу вам його спробувати. Десерт Павлова – солодка страва на основі бізе. А подають її з ягодами – полуниця, малина, маракуя. Балерина Анна Павлова гастролювала по Новій Зеландії в 20-х роках минулого століття. Тоді було прийнято різні десерти називати іменами популярних людей. А не тільки десерти, а й духи та одяг. А Анні Павловій дістався цей десерт. Торт Павлова за формою зазвичай круглий та великий, але деколи його роблять з окремими кошиками для ягод. Тому включайте свою фантазію, не бійтеся вийти за рамки. Та творіть свої десерти. Торт Павлова потрібно подавати відразу і не зберігати в холодильнику. Якщо ви чекаєте гостей, то заздалегідь зробіть корж, а перед подачею прикрасте його. Кожен кондитер та кулінар може приготувати торт Павлова вдома, адже інгредієнти, які для нього необхідні, продаються в кожному магазині. В рецепті немає борошна, і тому його можна їсти тим, хто на дієті, таким, як моя мама. Нагадаю, сьогодні ми готували торт Павлова. Він присвячений легендарній балерині Анні
Павлові. А на цій солодкій ночі ми будемо прощатись. Не лінуйтесь готувати смаколики для себе та своїх рідних. А з вами сьогодні була я, Ліза Просик, та ваша улюблена програма «Майстер-клас». Усім па-па!